Ремонт теплотраси розпочали на вулиці Галини Петрової. Череп косатки експонують в обласному краєзнавчому музеї. Доброго ранку, в ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас працює Олександр Гордієнко. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку у мережі Facebook. Вчора на вулиці Галини Петрової між вулицею Робоча та вулицею Шосейна перекрили дорогу. Там тривають ремонтні роботи на теплотрасі. Минулому році нам була затверджена НКРЕКП інвестпрограма. В інвестпрограму входить заміна теплотрас по Галини Петрової. Опалювальний сезон закінчився, і ми готові зараз її побудувати нову. Буде заміна старої теплотраси на нову попередню ізольовану трубу. На місці працюють співробітники обласного комунального підприємства «Миколаївоблтеплоенерго». Довжина труби, що планують замінити, 150 метрів, діаметр – 273 міліметри. Матеріал – залізо. До даної мережі підключено близько 140 будинків. Теплотрасі більше 30 років. За останні два роки ми більше 4 разів копали тут. Глибина залягання близько 4 метрів. Для того, щоб більше не копати цю ділянку і один раз зробити нормальну дорогу, ми міняємо її на попередню ізольовану трубу. Попередньо ізоляційний термін гарантійний – 49 років. Ремонт теплотраси виконують за гроші обласного комунального підприємства «Миколаївоблтеплоенерго». Вартість робіт – 1,5 мільйона гривень. Планують завершити за 1,5-2 місяці. Вікторія Андрушків, Валентина Гурова, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаївському обласному краєзнавчому музеї в експозиції представили відреставрований експонат, який пролежав у фондах музею понад 40 років. Це череп косатки. Як він потрапив до музею та скільки знадобилось часу на реставрацію – далі у сюжеті. Відреставрувати експонат вирішили для презентації його на виставці, присвяченій Атлантиді. Експозицію в Миколаївському музеї суднобудування та флоту планують відкрити в кінці квітня. Художник-реставратор Володимир Гаврилов каже, відновлювальні роботи тривали 1,5 місяці. Ось границя дорощеної частки. Оцього всього не було. Зовсім воно було відбите. Це ми моделювали по іншій щелепі. Деякі частки черепу тонували, деякі підфарбовували. Положення експонату не випадкове. Хотіли, щоб вона немов випірнала з води, каже реставратор. Ну, це давні наші надходження, був він переданий ще в 1971 році. Він був переданий обществом охорони природи. Ось це череп самої великої касатки, касатки хижі. Чорне та Азовське моря не входять до ареалу проживання цих китоподібних ссавців. Де саме експонат знайшли, сьогодні точно невідомо. Ви бачите, що череп не має зубів. І судячи з того, що на щелепах є такі зарубки, сліди від секири, то ми допускаємо і припускаємо, що ця касатка була добута, впольована мисливцями за морським звірем. Олександр Гордієнко, Вікторія Чернявська, Ігор Чорний. Телевізійні новини Миколаївщини. І на цьому я передаю слово у ранкову студію. Наступний випуск новин дивіться о 8:30. До зустрічі!